34 депутати міської ради попереднього скликання підтримали рішення про продаж на аукціоні земельної ділянки площею 0,9 гектара на бульварі Петлюри, що у Тернополі, ще у 2014 році. Роботи на даній ділянці не велись до цього часу. Коли ж забудовник обгородив територію, що йому належить, щоб розпочати роботи, мешканці прилеглих будинків вийшли на протест. Дехто каже, що це може бути просто житловий будинок на 9 поверхів, тому що кому тут цікаво ставити там, ну, як вони показували в плані, там 6 номерів, а решта там якісь ресторани чи що. Ну, я не знаю, куди воно то все має влізтись. Він плював на нашого Петлюру і на нас все. Він буде тут, він виграв, це його приватна власність, він буде тут будувати готельно-розважальний комплекс. Ну, вибачайте, громада проти, проти тої забудови, так як проти бульва, що продана ділянка, бо це ділянка занесена взагалі в генеральному плані. Ми тепер це все розкопали, бо все було таємне, а все таємне явним стає. І ця ділянка, вона є ще як бульвар, зелена зона. Взагалі меж цинізму тут немає. З Надалом говорили, Надал відмахується. Продано і все. Звучить одне слово, що це є приватна, приватна власність і це продано. Все. Наші діти просто граються на асфальті на дорозі, можна сказати. Фактично, якщо логічно подумати, оця територія була би дуже доречна, яка би мала бути, наші діти мали би. Але ми готові на бульвар. Красиві для всіх. На бульвар для всіх. Красиві для всіх. Такі ставочки можна зробити. Ну, вибачте, готельний комплекс, де будуть плювати, де будуть матюкатися, де будуть заїжджати непонятні люди і наші діти, так, і ми це вже будемо дивитися. Щоб не порізали зелені насадження, які розташовані на обгородженій території та біля неї, мешканці їх пронумерували. Люди кажуть, також на цій ділянці заклали камінь на зведення пам'ятника Симону Петлюрі, на честь якого названий бульвар. Тому будівництво варто перенести у інше місце. До обираної громади вийшов представник забудовника. Він надав усі необхідні документи на проведення будівельних робіт та вислухав побажання обурених мешканців. Зараз людина почала забудову. Люди нанесли межу бульвару, там от білою лінією нанесена межа бульвару, фактично камінь попадає в межу бульвару. Тепер я говорю людям, люди добиваються, не людям, а замовнику, я говорю, що звертайтеся в міську раду, хай вам компенсує. Прецедент є. По проспекту Злуки дали ділянку в кілька разів більшу, щоб людина компенсувала витрати всі свої. Людині хай дадуть рівноцінну, нормальну ділянку і залишать людям бульвар. Я вчора вашому цьому сказав. От і все, за то виступають люди. Більше ні за що. Поправила, поправила. Від цього бульвар, дому 17 метрів, це є територія. Ну що ви зробили? А ти лише ні, має бути все вкладено. Яка будова? Якщо ви почнете бити сваї, то взагалі абсурд. Відступається від забору. Шановні депутати, сказали, 17 метрів нашої. А яка будова буде? Міської ради, а ви лишили 10. Чого ви лишили 10? А 17? Це земля, земля. А потім від забору відступається 16,80. 16,80. По закону має бути 15. Щоб призупинити роботи або ж взагалі їх скасувати, мешканці повинні написати колективну заяву та звернутися до Тернопільської міської ради. Є два шляхи. Один – звертатися до міської ради з якимись вимогами, проханнями, інший – в юридичній площині. Скасовувати рішення міської ради і тим самим добиватися повернення землі для себе, для прибудинкової території. Оптимально все-таки було б звертатися до міської ради, це було б швидше, з пропозицією чи проханням знайти якусь ділянку взамін. Я думаю, зважаючи на конфлікт, який тут виник, і сам забудівник буде не проти. Чи зможуть обурені мешканці домовитись із забудовником та як розгортатимуться події навколо бульвару Петлюри, дізнаємось згодом.